Литва збирається шукати нових клієнтів для своєї молочної продукції. Місяць тому Росія відмовилась від литовських сирів, буцімто через недотримання норм виробництва. Прем'єр-міністр країни навіть телефонував своєму московському колезі, аби з'ясувати це питання. Але той протягом 3 тижнів так і не знайшов часу на розмову. Збитки наразі не підраховували, але заходи вже збираються застосовувати. Звичайно, є сири, які мають довший термін зберігання. Ці сорти просто відправили на склад. Інша продукція короткого строку, з нею важче. Але можна сказати, що ми будемо шукати способу версифікувати наш ринок на майбутнє.